Ще одна пожежа сталася у багатоповерхівці на Троєщині. Зайнялася квартира на 14-му поверсі по вулиці Драйзера, 9. На відео, відзнятому очевидцями, видно, як дим виходить з вікна і з балкону оселі. Рятувальники евакуювали людей з палаючої квартири. Ніхто не постраждав. Про це Київ Ньюзруму розповів речник ДСНС у Києві Олександр Макушенко. Одразу ж наші рятувальники по прибуттю припили до ліквідації. Під час гасіння пожежі було врятовано людину з цієї квартири, жінку, а також ще одну людину з сусідньої квартири. І також було евакуйовано одну людину.